Параграф 5. Київська держава За Володимира Великого Після загибелі князя Святослава, київський стіл перейшов до рук його старшого сина Ярополка, з іменем якого учені пов'язують початок Першої братовбивчої війни за владу в Київській державі. Літописець свідчить, що року 977-го Ярополк, бажаючи встановити одноосібне правління, пішов війною на брата Олега і розгромив його військо неподалік овруча. Коли Олег утікав до міста, хтось штовхнув його з мосту в Урвище. Князь загинув, а деревлянські землі було приєднано до Київського двору. Володимир, який на той час правив у Новгороді, аби не повторити долю брата, утік до Швеції. Звідти він повернувся із сильною варязькою дружиною і рушив на Київ. У 980 році, перемігши Ярополка в боротьбі, за великокнязівський стіл став княжити Володимир у Києві один. Завершення формування території Київської держави. Посівши київський стіл, Володимир Святославович почав послідовно приєднувати нові землі до Русі. Розширюючи територію своїх володінь, князь відчутно посунув кордони в західному напрямку. До Київської держави увійшли землі слов'янських племен, волинян та білих хорватів, балтійського племені ятвягів, а також червенські міста. Перемишель, Волинь, Червен, Белс, частина яких перебувала у залежності від Чехії та Польщі. На півночі Київський князь здобув вихід до Балтійського моря, приєднавши племена Іжора та водь. Чимало зусиль Володимир доклав до приборкання в'ятичів та волзьких булгар на східному напрямку. Справи на південних кордонах також потребували постійної уваги. Візантійська імперія лишалася наймогутнішою державою, а східні кочові племена були так близько, що будь-якої миті могли вторгнутися і спустошити руські землі. Тому для оборони південних рубежів на Таманському і Керченському півостровах постало Руське Тмутороканське князівство. На колишніх землях Хозар, кордони Русі захищало князівство Біла вежа. Отже, у часи князювання Володимира Великого завершилося формування території Київської держави. Визначилися і закріпилися її кордони, які здебільшого збігалися з етнічними межами розселення східних слов'ян, входили до неї із землі, заселені неслов'янськими племенами. На думку сучасних учених, Русь за князя Володимира набула ознак могутньої поліетнічної імперії. Князь мусив подбати про зміцнення своєї влади і про входження Русі України в європейські міждержавні відносини. Зміцнення державної влади князя. Управління великими територіями завдавало клопоту князеві, адже місцеві племінні вожді не надто дослухалися до наказів київського правителя. Для поліпшення управління державою Володимир здійснив адміністративну реформу. Плем'яних князів усунули від влади, натомість у найголовніших містах, центрах княжінь, Новгороді, Полицьку, Ростові, Муромі, Чернігові, Київський володар призначив своїх синів і довірених бояр. Отже, на заправління Володимира відбулася заміна родоплемінного поділу Київської держави на територіальний. Для посилення військової міці Володимир реформував армію. Усунув із провідних ролей у дружини варяських найманців і замінив їх русичами. Такі заходи сприяли появі військової знаті слов'янського походження, яка за службу отримувала земельні жалування князя. Щоб захистити Русь від набігів, печенігів та інших кочовиків, Володимир створив цілу систему оборони. Вона мала складатися з потужних дерево-земляних укріплень і низки фортець на південно-східному кордоні руської держави, які називали змієвими валами. Уздовж укріплень, князь повелів заснувати нові міста, що мали виконувати функції захисних форпостів на шляху до Києва. За легендою, змієві вали виникли за сивої давнини, коли казковий богатир киянин кожум'яка, перемігши велетенського змія, запряг його в гігантський плуг і орав ним землю довкола Києва. Змій загинув, а від оранки залишилися борозне. Обабічних височили величезні скиби землі, які в народі й прозвали змієвими валами. Спроба Володимира Великого реформувати язичництво. На об'єднаних Володимиром землях мешкали різні племена і народи. Усі вони дотримувалися власних споконвічних звичаїв і традицій, вірили в різних богів, відрізнялися мовою, побутом, а найвіддаленіше і способом життя. Утвердившись на київському столі, князь Володимир вирішив не ламати старих порядків, а дещо реформувати традиційне язичництво, примиривши різних племінних богів. Літописець зазначає, що князь обрав декількох найавторитетніших богів з поміж Великого Пантеону і наказав поклонятися тільки їм. Проте зусилля князя виявилися марними, язичництво не гортувало людей. Запровадження християнства як державної релігії в Русі Україні. У X столітті у наймогутніших державах світу панували монотеїстичні релігії. Християнство, іслам та іудаїзм. Вони проголошували божественне походження влади правителя і втілювали принцип один Бог на небі, один володар на землі. Сусідні християнські країни не сприймали язичню скорусь як рівню і не спішили підтримувати з неї міждержавні відносини. Тож, за словами літописця, піклуючись про інтереси країни, Володимир мусив вирішити, яку з релігій обрати для Русі. До Володимира прибули мусульманські, католицькі, візантійські та іудейські посли, які розповіли князеві про переваги кожної з релігій. Володимир обрав християнство візантійського зразка, воно і стало державною релігією. Запровадження християнства у київській державі літописець пов'язав із походом Володимира на Херсонес-Корсунь у Криму, що належав тоді Візантіє. Захопивши місто, Володимир зажадав одружитися із сестрою візантійських імператорів Аною. Умовою шлюбу стало охрещення язичника Володимира. Київський князь прийняв хрещення, одружився з принцесою і повернувся до Києва. Із собою до столиці він привіз духівництво, книги і ікони. Князь рішуче взявся запроваджувати нову релігію. Першими прийняли хрещення кияни. За літописом сталося це 988 року. Утвердження християнства в Русі Україні відбувалося жорсткими методами і розтягнулося на століття.